Вітаю глядачів нашого телеканалу. Робочий тиждень завершився. На сам кінець до вашої уваги новини спорту. Нічия та поразка. Таким видався для львівських шахістів четвертий етап міжнародного турніру «Іспанська ліга честі». Юрій Криворучко білими фігурами розписав мирову із угорцем та Машем Банусом. Отож тепер у спортсмена два залікові бали. Анна Музичук грала чорними та зазнала поразки від Ізмаеля Пуенте із Іспанії. У активі стріянки залишається 2 очки. Готуй воза взимку, а сани влітку. Львівські спортсмени стали призерами літнього чемпіонату України із санного спорту. Змагалися чоловіки та жінки на санкороликах у місті Кременець, що на Тернопільщині. У чоловічих заїздах львів'янин Антон Дукач нагасав на золоту медаль. У жіночих Олена Стецьків стала чемпіонкою, а Олена Смага виборола бронзу. Окрім цього, команди зі Львова посіли ще й 2-е та 3-е місця у командній естафеті. Сезон має бути гарячий. Львівське ватерпольне «Динамо» днями вийшло з відпустки і вже готується до історичного сезону. Вперше за останні 20 років львів'яни зіграють знову у найпрестижнішому клубному турнірі Лізі чемпіонів. Як тренуються динамівці – дивимося далі. Збиває, збиває, далі збиває. О, молодець! Збити 5 секунд! Заслужений тренер України з боротьби Андрій Пістун сьогодні має особливих учнів. До нього в зал завітали чемпіони України, щоправда, з водного поло. Ватерпольне «Динамо» вийшло з відпустки і в поті чола розпочали підготовку до історичного сезону. Я можу сказати, що водополо – це якби така боротьба в воді, якщо типу, говорити так. Тут, я думаю, тут у нас дуже багато схожого, якщо відверто. Напевно, дуже схожі види спорту. У нас тільки друге тренування, думаю, за місяць ми будемо боротися. Ого-го. Якщо боротьба поки що кульгає, то розміри спортсменів дійсно ого-го. Нечасто можна побачити, як двоє здоровані ватерполістів на борцівському килимі намагаються кинути один одного на лопатки. Це інші нагрузки, тому що тому важче. В воді ми к нагрузкам звикли, а тут щось інше, і це дуже гарно йде. На фізичну підготовку. У вас непростий спарринг-партнер, найбільший. Ну, я теж тут найбільший, тому по ваговій категорії підходить. А одрухливий нападник «Динамо» Владислав Бабаєнко наразі найщасливіша людина в залі. У хлопця сьогодні народилася вже 2-га дитина. Відтак спортсмен працює на килимі із особливим запалом. Виробляється, як нам, ну, по моєму випрацьовується, на мою думку, рефлекс. Підсмикнути, потягнути гравця, зробити контратаку. В боротьбі на суші такі прийоми борцівські якраз те, що треба. Ще потім перенести все це на воду, у воді спробувати те саме і буде взагалі чудово. Буде взагалі замечательно. Ватерпольне «Динамо» у вересні вперше за останні 20 років зіграє у найпрестижнішому клубному турнірі Лізі чемпіонів. Відтак фізична підготовка у кожного гравця має бути на відповідному рівні. Тренер «Динамівці» Олексій Шведов каже, команду обов'язково повинні підсилити ще кілька новачків. І безперечно, у нас будуть якісь легіонери, буде Марко Мартінич, який був вже нам відомий з попередніх сезонів. І, звичайно, будуть ще гравці, з якими наразі ще немає 100% домовленості, тому не можу назвати прізвище. Поки частина команди відпрацьовує техніку боротьби, інші тягають залізо. Тренажерний зал – невід'ємна складова тренувань. Якби в колективі організовували конкурс богатарів, новачок «Динамо» Олександр Абрамов точно був би переможцем. Цей кремезний захисник минулого сезону виступав за найзапекліших суперників львів'ян збірну Харківської області. Відповідальність, звісно, що є, але з хлопцями ми завжди пересікалися в збірній, так як ми і кістяк збірної. Харків і Львів, тому це не перший наш досвід спільної гри, але, звісно, відповідальність відчувається. Для всієї України це великий такий крок в європейське водне поло, тому у всіх велика відповідальність. Свій шлях до основної сітки Ліги чемпіонів львівське «Динамо» розпочинає з першого кваліфікаційного раунду. За право вийти у другий етап львів'яни боротимуться із 5 командами з Італії, Румунії, Франції, Грузії та Туреччини. Далі пройдуть лише 4 найсильніші. 12 команд ліпших Європи нас чекають, ну, якщо ми дійдемо, в 3-му раунді, а 8 команд кращих Європи в 2-му раунді. Так, це така кваліфікація, так як у нас зараз футбольні команди проходять в Лізі Європи. Це нижчий дивізіон. От будемо старатися вилізти і показати, що водне поле в Україні існує. Генеральна репетиція перед Лігою чемпіонів для «Динамо» відбудеться з 7 по 9 вересня. В ці дні у нашому місті поборються за Кубок Львова з водного поло. На турнір завітають титулові
команди Сербії, Словаччини та Білорусі. Тарас Радюкін, Данило Качмар, Правда Спорт, телеканал НТА. Не лише ватерполісти посилено готуються до нового сезону, а ще й гандболістки. Львівська галичанка вирушила до Польщі на міжнародний турнір. Там львів'янки покидають м'яча із польськими Заглембія і Повні Щецин, а також норвезькою командою Скрім Конгсберг. Ці колективи мають досвід на європейській арені, що галичанкам на руку, адже і підопічні Василя Козара вступлять цього сезону у боротьбу за гандбольний Єврокубок. І на завершення вже традиційно розповімо вам, які спортивні події варті уваги цього вікенду. Усі на стадіон. У неділю 12 серпня львівські «Карпати» у четвертому турі прем'єр-ліги на рідному полі поміряються силами з луганською «Зорею». На початку сезону «Леви» демонструють не надто стабільний футбол. Чи не з усіма суперниками у стартових турнірах підопічні Олега Бойчишина прекрасно діяли у перші 45 хвилин, але відверто провалювали другий тайм. Наразі у активі зелено-білих 4 залікові пункти і четверта сходинка у турнірній таблиці. Гості також мають 4 бали, однак посідають 6-те місце у турнірі. Стартовий свисток арбітра пролунає о 16-й. А от винниківський рух цього вікенду завітає в гості до футбольного клубу «Балкани». Попри перемогу в минулому турі над харківською «Коброю», жовто-чорні показали не надто переконливу гру. Відтак вболівальники очікують від рухівців яскраву та впевнену перемогу. Перед завітним протистоянням команда з Винників та Одещини мають по 4 залікові пункти у активі і розташувалися на 7-му та 8-му місці у турнірній таблиці відповідно. Отож, гра обіцяє бути видовищною та безкомпромісною. Матч розпочнеться в суботу, 11 серпня о 17-й. Також в суботу в Новояворівську відбудеться заключний день футбольного турніру серед юнаків 2004 року народження. Змагання присвячені пам'яті Олега Русина. Участь в турнірі беруть 8 команд із Винників – Трогобича, Ковеля, Львова, Миколаєва, Мостиська та Новояворівська. Початок ігрового дня о 10-й. Ті, хто мають бажання подивитися на справжню боротьбу на полі, не повинні пропустити відкритий кубок Львова з регбі-7. Вихідними на стадіоні «Юність», що на вулиці Болгарська, 4, вируватимуть справжні баталії між юнаками, чоловіками та навіть жінками. І в суботу, і в неділю змагання розпочнуться о 10-й. Вхід вільний. Кому ж до душі велогонки цього вікенду мають змогу завітати на велотрек СКА, що на вулиці Клепарівська, 39А. Там відбудеться кубок та чемпіонат України з велосипедного спорту на треку. Найсильніші роверисти країни розпочнуть свої заїзди о 10-й. На сьогодні все. Нехай фаворити не розчаровують, а спорт приносить лише задоволення. Побачимося!